Добрий ранок, мої любі. У нас на годиннику зараз 7:47. Ми вирішили вийти, так скажемо, з нашої дачі, будиночку на колесах, і трошечки прогулятися, подихати свіжим повітрям. А ми насправді на цих вихідних приїхали до Бодруму, тому що тут сім'я зараз мого чоловіка в будиночку на колесах. Ми мали б їх забрати до себе в гості, але щось пішло не так. Тому ми зараз вирішили прогулятися, тому що ми тут залишилися на 2 дні, і я трошечки вам покажу атмосферу Бодрума, а саме сторони Яликавак. А що вам приходить на думку, коли ви чуєте назву Бодрум? Звісно, купа лакшері ресторанів, нічних клубів, неймовірна природа і кристально чиста вода у морі. І скажу вам, що це так і є. Ми дуже часто відпочиваємо тут, і я вже завжди кажу, що ми приїхали на дачу. Тут, звісно, як і всюди, є відпочинок на будь-який гаманець. Як супер-лакшері, де ви можете пустити по декілька тисяч доларів на день, так і супер-бюджетний відпочинок. Я завжди казав, і буду казати, що все у ваших руках і залежить від вашого бачення світу і фантазії. Якщо ви думаєте, що в Бодрумі все супер ідеально, то це теж неправда. Тому що тут, наприклад, сама роздовбана дорога, яку я бачила у своєму житті. Хоча Туреччина та країна, котра просто з ідеальними дорогами. Тут їх не роблять, тому що в кожного року будується неймовірна кількість віл, і для них великими машинами завозять будівельні матеріали. Як результат, під тиском цих машин псуються дороги і тріскається асфальт. Тому, наскільки я розумію, було прийнято рішення не перестилати асфальт, тому що робити це кожен рік затратно. Хоча, як на мене, це не дуже зрозуміло, тому що туристи сюди привозять дуже багато коштів, котрі йдуть значною часткою в бюджет Туреччини. Другий факт, який мені не дуже зрозумілий, будуючи тут настільки дорогі вілли, тут немає води, і не тільки питьової, а й технічної. Коли ми зупинялися тут на вілі, то раз на декілька днів приїздила машина з водою і по спеціальним трубам закачувалася на віли. Як вам такий факт про Бодрум? Ви вже в шоці чи ще не дуже? На цій набережні, як кажуть самі турки, дуже часто можна зустріти якогось саначі. Саначі – це значить якась людина творчої професії, наприклад, художник, співак, я не знаю, там хто ще може бути, письменник. Погляньте, як тут просто неймовірно гарно. Але вже насправді дуже багато людей звідси поїхали. І вже, скажімо, сезон закритий, тому нікого майже немає, а тільки там 2 людини бігає по ранках. І все. Погляньте, вже всі яхти стоять пришвартовані, одна тільки виїхала в море, а всі решта, бачите, вже пішли на зимній відпочинок, мені здається. Взагалі, як правило, тут дуже-дуже багато яхт, а зараз двісі тільки 2. І це я вам дуже-дуже приблизила, тому що вони посередині моря. Знаєте, почала ловити себе на думці, що раніше там в дитинстві чи навіть в більш такому осознаному віці завжди мріяла про будиночок біля моря або квартиру з видом на море. Але враховуючи реалії нашого життя на даний момент, на даний день, як в Туреччині, так і в Україні, я розумію, що я ніколи не враховувала факт землетрусу, котрий постійно стається в цій же Туреччині, і факт війни, котрий трапився в Україні, коли Росія напала на Україну. І знаєте, в чому фішка? Що зараз вже ось цей будиночок біля моря не здається таким класним, такою класною, кольною ідеєю. Тому що я розумію, якщо це землетрус, то трухане дуже сильно, потім ще цунамі накриє. Ну, коротше, шансів вижити, ну, як то кажуть, як пощастить вам, яка у вас карма. В плані там війни, якщо враховувати Україну, то те саме стоять військові
військові кораблі в морі. І знову ж таки, хто може першим постраждати? Саме будинки з видом на море. Тобто, знаєте, зараз вже життя прийшло в той момент, коли ти мрієш не те, що про якісь там гарне життя, спокійне життя, а ти вже й на майбутнє думаєш про якісь катаклізми. Я вже навіть думала, якби я будувала свій будинок, а не купувала готовий. А навіть якщо я навіть купувала готовий, я б 100% хотіла б, щоб там якесь було бомбосховище, чи як мінімум якийсь, знаєте, підвал, де можна було поставити ліжка і сховатися. Я вже розглядала сонячні батареї, генератори, щоб це все було, щоб, знаєте, якісь там захисне скло, бронезахисне скло, якось так воно називається. Ну, тобто, залізні жалюзі, котрі можна теж закривати. Коротше кажучи, я розумію, що все не врахувати в цьому житті і не передбачити, але страхів з'явилося набагато більше, і в зв'язку з цим, звісно, ти хочеш собі найкращі умови, і коли враховуєш це все, думаєш, бляха-муха, це ж скільки коштів потрібно, щоб це все зробити, але, незважаючи на це все, це наша безпека, і ось дійсно, у мене є мрія будиночку приватного, але чим далі, тим я думаю, що краще це робити в лісі, в горах, от, не біля моря, і думати про всі такі засоби безпеки. Що ви скажете з цього приводу? Чи з'явилися у вас те саме якісь от такі думки, як у мене? Чи ви розумієте, що навпаки, непередбачене щось може трапитися, і якби ви себе, скажімо, не захищали, все одно, якщо вам судилося, щоб вам цеглина впала на голову, то вона вам впаде. До якого варіанту ви відноситесь? До мого панічного чи до другого? У нас на даний момент якось так, що в мене, що в чоловіка. Ми навіть коли обирали це житло, ми теж враховували факт землетрусу і тому подібне. Хоча, звісно, він може статися як завтра чи сьогодні, так і через 100 років, коли нас не буде. Насправді ми приїхали до Бодрума на 2 дні з однією місією забрати родину мого чоловіка, тому що не всі з родичів були у нас вдома і не бачили, як ми живемо. І приїхавши вже до Бодрума, ми планували на вихідних там трошечки потусити, а потім разом з його сім'єю приїхати до нас. Але трапилось так, що у молодшого брата з'явилася термінова робота, і родичі сказали, що вони вже дочекаються його і разом з ним до нас приїдуть. Тому ми залишилися на 2 дні просто потусити в Бодрумі, а вже наші родичі приїхали до нас через тиждень. Хочу сказати, що це дійсно класне місце для відпочинку, і якщо ви ніколи не були в Бодрумі, я вам просто дуже-дуже раджу туди поїхати, бо такої природи гарнющої я вже давно ніде не бачила. Так, що хочу сказати, любі мої, ми повернулися з Бодруму з ось такими 2 ящиками подарунків, скажімо так, гостинців від мами мого чоловіка. Зараз покажу, що передають турецькі мами своїм дітям. Ну, по-перше, це приправи. Вони їх купували з Хатаю, а з Хатаю з цієї сторони Туреччини там самі класні приправи. І перша, це, звісно, чорний перець мелений. Потім... Це що у нас? Давайте дивитися. Ой. Це, мені здається, м'ята. Ось так от вона виглядає. Потім кім'йон в таких зернах. Не пам'ятаю, як буде саме українською. Кім'йон напишу вам внизу. Потім кім'йон перетертий. Звісно ж, куди без червоного перця хлоп'ями. Це не гострий, а саме солодкий. Вони кажуть, у нього солодкий татли пулбібер, тобто солодкий перець хлоп'ями. І, звісно ж, одна із самих популярних приправ Туреччині називається сумак. Це вона ось така, бачите, як вам показати, так, щоб було вам видно, ось так от, мабуть. Її додають до салатів, особливо до цибулі. Коли цибулю охолоджують, додають її і дуже класно виходить. І ось така приправа, не пам'ятаю, як вона називається, чи захуре, якось так, не пам'ятаю, якщо чесно. Цю приправу навіть не знає мій чоловік, вона дуже популярна саме от в стороні Хатаю. Ось так от вона виглядає, вона тут з мілкими такими сімками.
Що робиться приправа? Це її, як правило, їдять на сніданок, тобто насипають цю приправу і наливають в блюдце оливкової олії. Потім ви берете хлібчик, макаєте спочатку в оливкову олію, а потім в цю приправу. Там є вже сіль і перець, і все разом воно перемішується і додає такий дуже-дуже класний смак. Потім, значить, мама закрила ось такі нам консерви. Це на доматес чорбаси, тобто на суп з помідорів. Тут три види помідорів, бо бачите, такий колір навіть не такий якийсь чисто червоний, а якийсь такий з відтінком. Вона сказала, що вона змішала всі три види помідорів, щоб вона була смачніша. І це додається саме до томатного супу. Дуже класний. Я вам, якщо хочете, маякніть в коментах, я вам засніму рецепт, як це зробити з цією приправою чи без неї. Дуже легко робиться і смак реально дуже класний. Потім ось така закрутка, дуже схожа на попередню, але тут вже є перець. А це означає, що це закрутка на турецький менемен. Це такий турецький омлет, котрий робиться з дуже великої кількості помідорів, цибулі, трошечки чесничку і саме перцю. Тобто це те, що було готове, тому що взимку помідори і перці не такі смачні. Це така трава, вона зеленого кольору, не пам'ятаю, як вона називається. Але її закривають і роблять такі турецькі мезе, тобто турецькі закрутки. Берете одну ложку оцьої травички, трошечки, там, 2 столові ложки йогурта, отак от перекалапуцюєте, і це просто шикарна-шикарна закуска буде. Просто, якщо до вас приходять гості, тому тепер в нас і таке є. Це, бачите, теж помідорна штука. Я не називаю вам точні рецепти і точні назви, бо у нас в Україні такого не роблять, як правило. І от саме оце, це їсться на сніданок. Тут перемелена турецька салча домашнього виробництва з додаванням різних спецій, різних ще помідорів зверху, тому що салча вона сама по собі, помідорна така паста, да? А ще тут зверху ще додали помідори, спеції. Ви просто насипаєте і в блюдечко, і зранку макаєте тут хлібчик, і ось така закусочка саме на турецькі сніданки. І цього нам всього дали по, я не знаю, менемен, напевно, банок 13 нам дали, але сказали, що це на зиму. Ми беремо, вдячні за такі підгончики. Ось так от з'їздили до турецької мами в гості. Що скажете? Пробували ви щось з цього чи не пробували, буде цікаво почитати. І з дівчат, хто в Туреччині, чи любите ви такі турецькі закуски, напишіть в коментарях. І що саме ви любите, можливо, ми з вами це все приготуємо разом в якомусь із влогів. У нас в коридорі нема дзеркала, і я вирішила, що воно мені ось тут потрібно, тому що всі ми дівчата, потрібно домалювати губки і тому подібне. Я на минулій квартирі своїй купувала ось такі дзеркала. Бачите, вони, тобто тут відклеюється пленочка, і ви їх можете клеїти. Я ще додатково беру двохсторонній скотч, щоб класно воно трималося. І ось виклала малюнок, яким я буду клеїти його сюди. Побачимо, що з цього вийде. І тепер подивіться, що в мене вийшло. Це таке пано. Воно не зовсім як дзеркало, воно трішки іскажає зображення. От, якщо ви подивитесь на мене. Ну так, бачите, трошечки витягує начебто лице, але по факту, якщо вам потрібно підфарбувати ваші вуста, ваші, я не знаю, вії, то це непоганий варіант і дивиться дуже стильно, класно, вони дуже легко клеються, просто відриваєте з двох сторін таку клейку ленту, да, і клеїте, я ще брала двохсторонній скотч. Виглядає це стильно, подивіться. Ось так от я вам покажу, бачите? І дуже зручно. Як вам такий лайфхак? Любі мої, погляньте, що мені прийшло. Ось такі бутилки. Це для того, щоб зробити затишок у себе у ванній кімнаті і щоб все виглядало максимально гарно. І такі ось наклеєчки, сивий детержант, це миючий засіб, або це може бути рідкий порошок. Це буде пом'якшувач. І ось цей
піде сюди. Це порошок, саме як порошок, да, пральний. І я це все заповню і поставлю гарнесенько у свій органайзер. Просто лайк. Причому скло, мені дуже подобається, що скло, обожнюю скло. Блін, це так класно, я обожнюю просто наводити порядки вдома. Так, і ось така у мене краса вийшла. Самий прикольний колір – це оцей пом'якшувач білизни. І, знаєте, тут в мене не було рідкого порошку, тому я влила сюди ваніш. Взагалі, по кольорам мені так подобається, прям капець, такі, знаєте, барбі-барбі. А як вам, любите ви такого роду органайзери чи ні? Напишіть в коментах.